Озеро Синовир – одна з головних туристичних родзинок Закарпаття. І саме тому, навіть узимку, незважаючи на сніги та морози, туристи звідусіль з'їжджаються сюди, аби побачити на власні очі повністю замерзлу водойму. Вже традиційно взимку найбільше за площею гірське озеро України – Синовир – повністю замерзло. Як ви бачите, в Національному природному парку Синовир прийшла справжня зима, і це також в січні притягує багатьох туристів, адже не скрізь є такий хороший ландшафт і такий хороший сніг. Озеро Синовир природно в цей період замерзає, утворюється лід на цій водоймі. Подивитись на красу зимового озера, відчути усю атмосферу Карпатських гір. До Синовиру з'їжджаються туристи з різних куточків країни та за кордону. Кажуть, це справжнє гірське диво. Я на озері вперше. Озеро дуже громадне і дуже, звісно, впечатляє те, що воно замерзло. Саме озеро дуже красиве. Я не бачила так, що ціле морозно так замерзло. Дуже подобається, дуже такі враження. Нема слів. Дуже гарно, дуже красиво замерзло. Ну, враження таке, що, скажімо так, гори, да, і всередині, внизу це озеро. Ну, дуже гарно. Таке вражає. Гори нахиляються, все немов так застило. Красота. Ну, подобається в першу чергу наша природа, наші гори, свіже повітря після міста. Взагалі, у нас дуже гарний край. Просто, можливо, ми ще його не відкрили для себе, так як наскільки воно може показати свою красу. Але це тільки питання часу. Хтось бачить красу Синовирського озера вперше, а деякі туристи мали змогу побачити його у різні пори року. Ой, мені дуже подобалося. Ми були там і заїжджали до ведмедів, взагалі дуже красиво, такі ведмеді гарні, і тут дуже гарна природа. І літом вона красива, і тепер теж взагалі. Ну, взимку по-особливому, таке казково. Казково. А літо воно таке ще тут прозоре, джерельне. Тут туристи мають змогу і прогулятися навколо озера, пограти у сніжки, покататись на санчатах, а найсміливіші навіть гуляють по замерзлому Синовирі. Проте УНПП Синовир закликають туристів бути обережними і, не дивлячись на те, що водойма повністю замерзла, не виходити на лід. В цей період хотілося б звернутися до туристів, які навідуються до Синовирського озера. Ми просимо, працівники Національного парку просять, щоб ви не виходили на лід, який утворився на цій водоймі, бо це може бути небезпечно.